Закриття дитячого садочку стало великою проблемою для селища, адже у Кутах налічується більше 300 дітей дошкільного віку. До цього ж часу функціонував тільки один єдиний заклад на 70 місць. Починаючи з 2002 року, коли я прийшла у садочок «Калинка», який єдиний функціонував у селищі Кутах, то разом спільно з владою, з громадою, з небайдужими людьми ми почали відновлювати цей заклад. Це вже 15 років минуло. 15 років. І тільки тепер, і тільки цього року на Різдво Богородиці цей заклад знову народжується вдруге. Відновлений дитячий садок зможе прийняти 120 дітей. Проте на цьому не збираються зупинятися. З наступного року планують відкрити ще дві групи. Таким чином зросте також і кількість робочих місць у селищі. Покутяночка розрахована на 6 груп, на 120 місць. І я щиро сподіваюся, що ще один у нас є корпус номер 1. І він також розрахований на 3 групи. Я вірю, що держава наша стане міцнішою, і всі 9 груп будуть функціонувати. До цього часу 18 осіб, тепер уже у нас буде працювати більше 25 осіб, так що заклад буде розвиватися. І знову ж таки, січня нам обіцяють відкрити 5-ту групу, 6-ту групу. Ми також будемо добирати працівників і діточок. Над втіленням в життя відкриття дитячого садка активно працювала громада селища. Молоді сім'ї гостро відчували цю проблему, адже зазвичай дітей потрібно було з кимось залишати, або возили їх до дитячих садків в інші села. А це в гірській місцевості доволі проблематично, особливо взимку. Очікували ми дуже довго цього відкриття, але ми раді, що він відкрився. Тут дуже великі приміщення для дітей і майданчик новий. Люди згуртовані, нічого, всі гарно, дружно йшли, працювали з лопатами, з рукавицями. У вихідні, я так розумію. І вихідні, і в робочі, і вихідні. Те, що громада допомагала відкриттю – не порожні слова. Біля Покутянки красується новий дитячий майданчик, створений руками небайдужого батька. Мій дідусь будував цей заклад. Я сама була вихованкою цього закладу і тішуся. Хочу подякувати всім батькам, а особливо батькові Кистеоскейте Роману, який був майстром цієї чудової гірки, на якій будуть не одне покоління підростати. Його руки чудові зробили нам таку окрасу майданчика. Сам пан Роман зізнається, що ідея зробити дитячий майданчик власними руками прийшла сама собою. Каже, вирішив спроектувати качелі, щоб малюки мали де проводити дозвілля. Місяць пішло час. Сам собі це потихеньку виробляв. А матеріали? Матеріали, що, потрошки щось купив, десь пішов на завод, потрошки, все своїми усиллями. Трошки батьки допомагали там. Думаю, хоч що зробиться. Так нас в центрі поставили, площадку. Думаю, зробить своїми таких силами, що зміг так, умію, так зробилось. Так ходіти перемайде всі, не на група, а багато груп буде кататися. Близько 3 мільйонів гривень було залучено з державного бюджету для вирішення проблеми відновлення роботи дитячого садочка «Покутянка». Активно сприяв цьому народний депутат України Юрій Соловей. Дивлячись на сьогоднішнє свято, я думаю, і багато, напевно, з нас, багато би віддали, щоб повернутися на місце оцієї малечі і піти знову в той дитячий садочок, в який ми з вами ходили. Був час, коли в нашій державі все закривалося і руйнувалося. Але прийшов час, коли в нашій державі, хай потрошки, хай помаленьку, але все відкривається. Я хочу в першу чергу також подякувати всім, хто приклав зусилля для того, щоб ця подія відбулася. Громаді, батькам, я знаю, величезна робота була проведена Михайлу Дмитровичу і багатьом, пані Любі, багатьом людям, які приклали кожен хай невеличке зусилля, але для того, щоб ця подія відбулася. Відтепер батьки юних вихованців дитячого садочку можуть бути впевнені, що допоки вони на роботі, їхні діти будуть доглянуті вихователями, матимуть комфортні умови для ігор та навчання.